Щодня ми ліквідовуємо близько 300 пожеж в екосистемах. Це багато. Зараз кожна пара рук та одиниця техніки на вагу золота. Вважаю, що підпали сухостою – це акт диверсії, який має каратися по законах воєнного часу. І закликаю громадян проявляти громадянську свідомість і відповідальність. Та пам'ятати, що штраф за спалювання сухої трави – більше 20 000 гривень. Сергій Крук, голова ДСНС України.